Шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги народні депутати, ми розглядаємо у другому читанні законопроект 4549, який вносить важливі технічні зміни та уточнення до базового закону про запровадження нових інвестможливостей, гарантування прав та законних інтересів суб'єктів підприємницької діяльності для проведення масштабної енергомодернізації. Я нагадаю, що ми з вами вже прийняли базовий закон в цій сфері, номер 1313. Я дуже вдячний і нашому комітету промислової політики підприємництва, і бюджетному комітету, які фахово опрацювали, заклали цей фундамент. Сьогодні для того, щоб зрушити з місця механізм енергомодернізації, щоб він в Україні запрацював, щоб ми змогли забезпечити енергомодернізацію майже 80 тисяч бюджетних установ, провести утеплення в дитячих садочках, шкілах, лікарнях, університетах, сьогодні потрібно підтримати цей законопроект 4549. Головне його завдання, щоб закупівля енергосервісу запрацювала через нове законодавство про публічні закупівлі і через систему ProZorro. Ефекти від цього законодавства величезні. Це економія понад 1 мільярд кубічних метрів газу на рік, відповідна економія понад 8 мільярдів гривень в бюджетах різних рівнів. Це допоможе залучити в Україну майже 8 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки інвестицій, які в тому числі створять додатковий попит на продукцію машинобудування, на будівельні матеріали. Це створення десятків тисяч робочих місць. І саме головне, що це реальний механізм, як нам зменшити наші енерговитрати, як нам не платити за імпортний газ, як нам забезпечити розвиток економіки на основі внутрішнього інвестиційного попиту. Тому Комітет з питань промислової політики і підприємництва розглянув цей законопроект і пропонує підтримати його в другому читанні та в цілому як закон. І я попрошу ще з голосу під протокол одне уточнення. В зв'язку з тим, що цей законопроект вже давно розглянутий комітетом, знаходиться на розгляді, потрібно в прикінцевих положеннях прибрати слова і вводиться в дію з 1 лютого 2017 року. Прошу з цим уточненням та з техніко-юридичним опрацюванням підтримати законопроект в цілому як закон. Дякую. Дякую за роз'яснення.